Серіал «Слуга народу» – одна з найефективніших піар-кампаній в політичному житті України. Саме тому керівники інших країн переглядають його, аби спрогнозувати поведінку Володимира Олександровича. Мене звати Ігор Гаврищак, і Вести UA почнуть тиждень з таких історій. З'явився ще один претендент на крісло прем'єра. У Нестора Івановича ностальгія за попередниками. З одного боку, вибори зняли багато питань щодо наступного уряду. Його формуватиме одна партія. З іншого, інтриги не бракує, адже хто конкретно отримає портфелі – невідомо. Головну посаду в Кабміні прогнозують то Данилюку, то Коболєву, то Абрамавічусу. Але тут зненацька всі карти сплутав голова Офісу президента, презентуючи ще одного кандидата. Володимир Зеленський вихідні в Одесі проводив цікаво. Був на футболі, на лізі сміху, навіть на пляж відкритий потрапив, де зовсім ніхто не звертав уваги на президента та його компаньйонів. Навіть сфотографуватися не прибіг. Може тому, що тріо на пляжі було якесь не таке. Не таке, як на фотографії, яку Андрій Богдан виклав у соцмережах перед візитом в Південну Пальміру. Тут один демонструє чудову посмішку, а двоє інших – стриману. Звичка відпрацьована роками, щоб гроші не втрачати. І все б нічого, якби не підпис до світлини. Президент, голова ОПУ і прем'єр-міністр. Підписав людей справа наліво, то щоб віп-читачам зручно було. Але все одно незрозуміло. Виходить, що глава уряду... Власне, кандидатура може й не найгірша. Знає, як проводити переговори з агресором. Надо, мабуть, буде розмовляти по-мужськи, а то може ще й ляпаса йому дати. Хто? За те, що він зробив. Ну, він ж Вован качається. Ти між... Можете врубати. Хоче вирішити і головну проблему, і клопоти зі зливними бачками. Я хочу, щоб він взагалі улетів в космос. Хороша тема. Дзвонити Маску і сказати, зробити капсулу для Путіна. І все, пусть він дасть відос. Путіна, Скабєєву туди посадити. На Луну або на Марс. Ото буде поїздка. Але тут одна проблема. Кошового вже є жирна посада. Як показує досвід, з непоганою перспективою кар'єрного зросту. Тому Богдан або пожартував, у цій команді всі повинні демонструвати рівень. Або насправді це підказка, дорожня карта для Володимира Гройсмана. Він же так хоче залишитися на посаді. І все буду робити для того, щоб покрасти. У жертву приносив Клімкіна та Клімпуш Цинцадзе. Але якщо хоче ще теплішого ставлення до себе, потрібно більше нагадувати Євгена Кошового. Зважаючи на таланти коміка, працювати доведеться багато. Та й навіть так гарантії, що спрацює, ніякої. Рідкий случай, коли дуже жалко, що ви проіграли. Неправда, було офігенно. Було дуже смішно. Якщо ви досі не підписались на Вести, то заходьте на YouTube-канал 24-го каналу, і там є пряме посилання на Вести. Телесеріал «Слуга народу», мабуть, можна вважати найдовшою і найбільш ефективною президентською кампанією в історії України. Щоб там не говорили його автори, фільм неабияк повпливав на електоральні смаки українців. Ба більше, виявляється, його навіть дивляться закордонні партнери нашої держави, коли намагаються спрогнозувати майбутню поведінку президента Зеленського. Він їздив на роботу на велосипеді, розстрілював Верховну Раду та ховав чиновників, у яких без особливих зусиль можна було впізнати збірний образ команди вже колишнього президента. Йому і так горять в аду. Хто б що не казав, але герой «Слуги народу» Василь Голобородько неабияк допоміг Володимиру Зеленському та його команді прийти до влади. Цей образ втілив у собі мрії та сподівання українців, і переоцінити його вплив важко. Адже комедійний, здавалось би, серіал вивчали навіть закордонні партнери України. І не хто-небудь, а Ангела Меркель. Про це в інтерв'ю розповів міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Коли стала зрозумілою динаміка рейтингу Зеленського, навіть для канцлера Німеччини Ангели Меркель, її команда нарізала декілька епізодів з серіалу, щоб вона подивилася. І це насправді багато чого пояснює. Фрау Меркель, як відомо, досить болісно реагує на, скажімо, не надто вдалі і доречні жарти. І цей погляд, думаємо, пам'ятають усі. Результат має бути один і той же, розумієте?
А тепер згадаємо, що сталося із канцлером Німеччини під час зустрічі із Володимиром Зеленським у червні цього року. Судячи з цього, можна припустити, що пані Меркель, можливо, не надто високо оцінила гумор 95-го кварталу, який згадала, побачивши президента Зеленського. Я президент України, нагадую всім, особливо пану Клімкіну. Хоча справа могла бути і в іншому. Адже закордонним партнерам України у «Слузі народу» також дісталось. Вони там взагалі ледь не втілення зла. Видобуток сланцевого газу. Ну, у нас його нет. Тепер буде. Да ну, это же убьет нашу землю, на сільське хазяйство. Його треба скоротити на 50%, а вирощування пшениці на 70%. І що їм на це відповів Зеленський Голобородько, також відомо. Ідіть ви, бабу. Додайте до цього президента найбільшої країни Європи з двома УЗІ, і тут кого хочеш затрясе. Навіть залізну фрау. Та хотілося б заспокоїти Ангелу Меркель та інших закордонних партнерів. У нас он мер Києва, боксер. І нічого, людей не б'є, принаймні руками. Использую вже всі методи для того, щоб люди працювали, і в тому числі волшебні пенділі. Тож президент на своїй посаді не мав би поводитись, як його телеекранний герой. Вийди отсюда, розбійнити. Принаймні, ми на це дуже сподіваємось. Ща позвоню Баканову по поводу цього черта. Хоча і цю тезу голови держави не забуваємо. Я вам нічого не должен. Хто в молодості не був революціонером, у того немає серця. А хто в зрілості не став консерватором, у того немає розуму. Цю фразу в різних інтерпретаціях помилково приписують Вінстону Черчиллю. А означає вона, як з віком в судженнях людини емоції поступаються холодному розуму. Але є людина, на яку цей принцип не діє – Нестор Шуфрич. Новообраний нардеп як був соціал-демократом, так і лишився. А от із серцем та розумом, схоже, з'явилися проблеми. Недарма Нестор Шуфрич такий задоволений і трохи загадковий, адже на одному з ефірів він вирішив згадати, як його любив і поважав попередній господар. І в сьомому році, коли були, до речі, в шостому, мене Янукович запросив, я був вражений, мене Янукович запросив працювати міністром з питань надзвичайних ситуацій. Дійсно, були часи, коли Нестор явно кайфував від роботи, хизувався формою рятувальника і катався постраждалими від негод регіонами. Словом, отримував по заслузі. Коли я запитав там, а чому саме я? Він каже, ну, це він хоче віддати тобі повагу за те, що ти вистояв у 4-5 році. Йдеться про оці події, коли Шуфрич голими грудьми зупиняв соратників Ющенка перед входом до ЦВК. А оскільки в підсумку тоді президентом став Віктор Андрійович, а не Фьодрич, нагорода для Нестора вийшла трохи з підступом. Віктор Федорович не помилився, і за цей період свого життя йому вдячний, тому що я віддав серце. Ну, не зовсім. Частка мене жиє там, мабуть, вже залишилась назавжди. Там у міністерстві? У міністерстві, так. Не дивно, що після втечі патрона Шуфрич почав шукати, як потрапити до будівлі нинішньої Держслужби з надзвичайних ситуацій. Адже навіть часточку серця треба повернути. Саме тому і звернувся до Медведчука. Не для того, щоб продати душу і обміняти її на серце. Просто Медведчук виступає як переговорник між реальним світом і вигаданим. Он Рабинович знюхався з ним і отримав винагороду. От он наш ключик! Більше того, і кум у Медведчука зовсім непростий, адже серед десятків його найменувань, цензурних і не дуже, є й така характеристика. Сказочний дух. Не виключено, що в новому патроні Шуфрич побачив Гудвіна, який у казці допоміг бляшаному лісорубу знайти серце. Але якщо Медведчук і дійсно Гудвін, то Шуфрич точно не залізний. В Одесі вже перевірили. Вони попиталися це зробити.
До речі, і не боягуз, як показує один з епізодів у Верховній Раді. Тобто Нестор не може претендувати і на роль лякливого лева, якому Гудвін повернув сміливість. Тож лишається хіба солом'яний страшила, що шукав мізки, які і Шуфричу б не завадили. Правда, враховуючи стиль життя, він їх може і втратити. До 1 вересня ще більше місяця. Учні на канікулах і повертатись за парти з курортів не так і багато бажаючих. Але майбутні депутати не учні, тому їм доводиться навіть в спеку вчитись. Вчитись і ще раз вчитись. Коли одні десь так відпочивають, інші про таке можуть лише марити. І чи не вперше майбутні депутати можуть лише помріяти про життя звичайної людини. Я хочу сказати, що я вам не завідую. Не заздримо, бо 260 майбутніх слуг народу заперли на тиждень на лекції, щоб ті краще зрозуміли, що мають робити народні депутати. І хоч багато хто сміється з вишколу майбутніх нардепів, та як їм не намагаються легко і доступно пояснити, які кнопки тиснути буде потрібно. Судячи з міміки Юзіка, не так легко дається трансформація з людини в депутата. І це правильно, бо майбутній слуга повинен вчитись. В той час як президент – не зовсім. Є ще варіант, що така реакція виключно через перевантаження сотнями до того незнайомих термінів. Коли б знав, чим відрізняється дефляція від дефлорації? Та й взагалі в кіно якось простіше було. А от, знаєте, Борис Іванович, хороша фотографія. Ви супруга і на Мальдівах в п'ятизвіздочному отелі. І от, контрольна закупка лівих лобстерів в школьній столовій. От ще є фотографія. Ваша супруга, кстати, йде їй соболіна шуба. А не оці історії про оподаткування, макроекономіку і нацбезпеку. Зрештою, така реакція, коли ти дізнався зарплату депутата, порівняно з тим, як ти заробляв у кварталі. Извините, дядя Юра. Та як би там не було, головне, що після навчань такого у Верховній Раді не сталося. Голосуємо. От невже ті, які не голосують, не розуміють, яка буде відповідальність кожного? І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось.